Долучимо, пане Тарасе, до нашої розмови Ольгу Кобевко. Вона лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні. Пані Олю, вітаю вас. Доброго дня. Чи ось ці нові обмеження для невакцинованих українців так стримають можливого спалаху нового штаму, так? І коли нам очікувати того колективного імунітету, коли досить великий відсоток українців досі не готові підставити своє плече під укол? Ну, ви ж знаєте, що у нас дуже низький процент вакцинації, тому до колективного імунітету, напевно, не наче говорити навіть не можемо про це, тому що ну, процент охоплення саме щепленням у населення дуже низький. Про нові обмеження. Загалом, коли у нас люди дуже обурюються цьому, то якщо подивитися на інші країни, то там набагато більші обмеження щодо вакцинованих і невакцинованих людей, і вони були до ще існували ще до вакцини, коли називалися червоними зонами. І червона зона, наприклад, в Італії чи в Іспанії, чи в Австрії, вона набагато більше відрізнялася, ніж українська червона зона. Щодо всього пересування населення, тому я не думаю, що це є проблема. Є країни, які мають набагато жорсткіші умови для невакцинованих, і для України там не є аж дуже такі проблемні обмеження. Це ті самі обмеження, які були і до того, можливо, трошечки посилені. На сьогодні, пані Олю, ось цей новий штам коронавірусу, так, на вашу думку, чи ви вже десь вивчали якісь статті, чи спілкувалися зі своїми колегами, наскільки він може бути ризиком сьогодні, коли ми заходимо в зиму? Взагалі, коли ми заходимо в зиму, для нас є великий ризик того, що у нас є інші респіраторні інфекції, які, особливо якщо поєднані з коронавірусом, це дуже складний перебіг. От, тому для нас це є зараз і проблемно. Хоча, що говорити до нового штаму Омікрон, то є велика проблема у нас, напевно, яка існувала все життя в Україні, це відсутність комунікації керівних органів з практичною медициною взагалом. Це я говорю про керівні органи медицини, мається на увазі. І, на жаль, ми ніякої інформації ще не отримали, окрім того, яку самі шукаємо в інтернеті. Багато читали про те, що контагіозність дуже висока, не тільки Африка вже виявляє цей штам, і інші країни Європи також виявляють цей штам. Висока його контагіозність, специфіка симптомів майже не відрізняється. От, але говорять про те, що чи дієва вакцина, чи ні, я не впевнена, тому що є недослідження, є вже обговорення про те, що і були в контакті люди, які вакциновані і не захворіли, але були і не вакциновані, які також не захворіли від цієї людини. Тому тут говорити можливо, коли говорять, що саме не діє вакцина, скоріш за все, що можливо це вже період вакцини вийшов. Але будемо сподіватися, що цей штам не принесе настільки біди, тому що я вам чесно скажу, що коли 2 дні назад було засідання в ООС, і ми з колегами його потім обговорювали, то єдина фраза, яка у всіх звучала, куди ще гірше. І ми всі дуже боїмося, що дійсно, що яка те, ситуація що говорить, що зараз, пані Ольго, якщо ви скажете, куди ще гірше, яка нині ситуація у вас в регіоні, так, і в лікарні, зокрема, чи став вірус набагато молодшим, чи тяжко хворіють, зокрема, молоді українці, і який відсоток, там, чи можливо в людях, скажете, так, скільки людей невакцинованих потрапляють все-таки до реанімації зі складним перебігом? Взагалі, до реанімації потрапляють абсолютно майже всі невакциновані. Бувають вакциновані, які просто мають ніби сертифікати, і вони в реанімації, а насправді вони не вакциновані, про це потім родичі зізнаються. От, дуже молодий вік є летальності. У нас нещодавно померла наша колега, лікарка, 25 років, яку відмовила сімейний лікар від вакцинації. Це дуже страшні речі. У нас були молодь і 19 років, 28 років, 49 років. Зараз дуже всі середнього віку 49-50 років. Дуже багато таких пацієнтів саме з летальними наслідками. Тому якось страшно, звичайно, дивитися на це. Но на сьогоднішній день ми маємо набагато менший процент інфікованості, ми маємо набагато меншу заповненість в лікарнях, меншу кількість госпіталізацій. От маємо трошечки передишки, тому що слідкуємо за новим штамом з таким острахом трошечки. Дякую дуже, пані Олю, вам, що доєдналися, що знайшли час. Бережіть себе. Дякую. Це була Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні. Пане Тарасе, от такий